Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про навчання в Польщі після 9 класу або про середню освіту. В той час, коли більшість студентів на навчання їде після 11-го, є також категорія студентів і батьків, кого цікавить навчання після 9 класу. Які є плюси, мінуси, як відбувається процедура вступу і як загалом виглядає навчання, зараз ми по черзі про це поговоримо. Основний плюс – то, що навчання є абсолютно безкоштовним. Тобто ви нічогісінько не платите за навчання, і це, звісно, круто. Другий плюс – то, що ви раніше починаєте вчити мову, раніше починаєте свою адаптацію для подальшого життя, навчання чи роботи в Польщі, і це також є ваговий аргумент. І третій аргумент – якщо ваші рідні, близькі живуть в Польщі, ви будете ближче до них. Це важливо. Щодо мінусів. На мою думку, найбільшим мінусом є тривалість навчання. Уявіть, після 9 класу в ліцеї вам доведеться навчатись 4 роки, в технікумі – цілих 5 років. І якщо ви плануєте вступати до університету, ви зможете, на жаль, вступити лише на перший курс. Такої можливості, як в Україні, вступити на другий чи на третій курс після технікуму можливості немає. Ще один з мінусів важливих – то, що вам необхідно буде опікун. Студент, якому немає 16 років, не може самостійно перетнати кордон і обов'язково повинен їхати з батьками на навчання і там або з батьками перебувати, або шукати собі опікуна, людину, яка буде нести за вас юридичну відповідальність. Як виглядає процедура вступу до ліцею і технікуму? Вона відносно є простою, суттєвих відмінностей від вступу до університету також вона немає. Єдине, що навчання в університеті починається 1 жовтня, у технікумі або ліцеї починається 1 вересня. Вам потрібно буде надати стандартний пакет документів після школи, включаючи ваш атестат і додаток після 9 класу. Далі вам необхідно буде отримати візу, потім їхати на навчання обов'язково з батьками. Тобто студент самостійно не зможе перетинати кордон, хоча б один із батьків має їхати з вами як опікун. Саме навчання у вас буде відрізнятися залежно від того, чи ви навчаєтесь в ліцеї, чи ви навчаєтесь технікумі. Якщо ліцей – це 4 роки навчання, і по закінченню вам необхідно буде здавати матуру, якщо ви плануватимете вступати в університет. Після технікуму ви одразу маєте можливість працювати, ви отримуєте технічну освіту, і складати матуру необхідно буде лише у випадку, якщо, знову ж таки, ви захочете вступати до університету. Це все, що важливо було знати про навчання після 9 класу. На сьогодні це все. До наступних зустрічей!